Я вітаю вас на каналі Казкат Сандри, і сьогодні я трошки поміняю формат відео. Що ж, загалом я хотів зробити щось банальненьке, просто створити персонажа. Він би мав би якусь слов'янську культуру, якусь слов'янську ортодоксію, суто ортодоксія, релігію, і він би завойовував би Африку. І все, на цьому обмежилось би. Але трошки я вирішив різнообразити, додати сюжет, відіграш. Загалом, напишіть в коментарях, чи вам до вподоби буде такий формат. Поставте вподобайки, щоб я знав, чи мені так продовжувати робити, чи вам ліпше звичайні летсплейні, відео, або ось такі. Я буду радий це почитати. Будучи невимовно самонадіяним, Радослав із Росенії створив свою власну династію. І мало того, він назвав її на честь Велеса, бога, котрому колись поклонялися язичники-предки. Він вирушив до Африки у надії звеличити своє майбутнє сімейство і залишити у віках своє ім'я. І для цього він абсолютно не погнушається будь-якими способами. Він розквартирувався в Ойо. Колись це була одна із двох столиць великого і могутнього королівства. Але зараз все це роздроблено і розкрадено. Щоправда, в Ойо центр все ще дозволяє нам отримувати чималий дохід, а також підвищувати престиж від нашої династії і престиж, власне, від нашого авторитету. Окрім Радослава, також в Африку поперлися і інші мандрівники, почувши про багатства і можливості. Прямо під боком в Іфе, дипломатичному центрі, засіла дипломатка із Англії – Агата. Її основні сили – це гострий розум, краса і підвішений язик. Ну і не забуваємо про підтримку корони, куди ж без неї. Вона, як і ми, хоче розповсюдити свій вплив на навколишні землі і допомогти своїй батьківщині. В чому, як я і сказав, їй допомагає стратегічно важлива точка – Іфе, де, як і в нас, є приріст усього вищесказаного, але також і приріст до дипломатії, що так їй і потрібен. Також сюди рушили залишки язичників – асатру і віділісти. Доволі цікаве поєднання. Віділісти без поняття, чим керувалися, але до самого кінця показували дорогу асатру. Асатру ведуться Сігурдом із синів Одіна, останні із вікінгів, котрі так хочуть повернути минувшу епоху. Але для цього їм, звичайно ж, треба ресурси. Вони висадились в Ашанті і дійшли до Конга, і зупинилися лише тоді, коли дійшли до добре укріплених стін Лоропені, що і дають їм непогану опору для послідуючих наступальних операцій. Ашанті ж, як і було сказано, невідомо чим керується, але вони поставили столицю у Кумасі, де розміщено озеро Босумтві. Місцеві говорять, що воно поєднане із тутешнім богом смерті, і що тут зібрана купа душ умерших. Втім, дивні то ритуали, або що із цим озером, а справжня мета відділістів нікому не відома. Ближче до центру Африки за цим усім спостерігає Ялла і її амазонки-зуністки. Вона очолює культ зунізма, котрий видивлюється тих, хто їм не до вподоби і хто може порушити їх плани, після чого їх осіб більше ніхто не бачить. А враховуючи, що зунізм практикує канібалізм, тим бідолашним можна лише поспівчувати. Наша мета – це збагачення нас, збагачення клану. І саме з цією метою ми взяли собі нову дружину. Вона геніальна, і саме вона допоможе нашим майбутнім спадкоємцям стати більш освіченими і впевнено керувати тутешніми землями. З місцевими у Радослава натягнуті відносини, а от з Іфе і Агатою відносини, можна сказати, нейтральні, на відміну від трійці. Усі троє нас, м'яко кажучи, недолюблюють. Або ненавидять. Все ж таки язичництво і християни – це не найліпше поєднання. Перше, на що витратимо наше багатство, це, звичайно, на мир. На Іфе дуже хотілося б напасти і забрати тамтешні придатні для економіки землі і будівлі, але на даний момент краще заключити білий мир.
На найвищі 25 років. Маючи непоганий статок і амбіції, проте Радослав зіткнувся із доволі сумною правдою. Африка вкрай нецивілізована. Усюди всілися нерозвинені племена, котрі треба феодалізувати. І саме для цього потрібно поліпшувати саме авторитет. І саме на нього піде більша частина золота. Безперестанні полювання і гулянки. Усе, щоб поліпшити відносини із місцевими, а також додати собі престижу. Благо, тутешні джунглі доволі повні на усіляку дичину, як от приклад гієни. І навіть якщо артефакти, котрі ми отримуємо, або трофеї, нас не здивільнять, ми завжди можемо переправити їх у золотий еквівалент. Біля наших кордонів розташовані Тото, Буса і Яурі. Окремі графства, котрі втім не мають ніяких союзників, а отже є непоганими цілями для наших наступів. І треба не забувати при цьому лише не оголошувати війну, котра буде священною. Тому що є дуже велика вірогідність, що вони прикличуть когось із релігійних побуджень на допомогу. Буса, а також Тодо, пали під нашим натиском, нас знову грабують, і паралельно з цим у нас з'явилась спадкоємиця – Мальфріда Радославівна. І саме з цього приводу я відправив її на навчання до її ж матері. І саме для цього я її винайняв дворового тютора, що має поліпшити її навчання у стінах нашого замку. І під боком у нас ще є Яурі і Кебрі, котрі також є окремими герцогствами без союзників, що для них і стане фатальним. Наші цілі пали до наших ніг, а отже, з цим покінчено. Тепер настає час святкування, а землі, що ми отримали, ми передаємо володарю, нашому найліпшому другові, що допомагав у найскрутніші стресові ситуації. І тепер настає час святкування. Святкування допомогло нам скинути трохи нервовості, а також закріпити у думках наші отримані перемоги. Але зупинятися на цьому не варто. Переду ще багато роботи. Чим далі ми просунулися, тим більше стало проблем. Тут присутнє герцогство Денді. Ми дійшли до відьом Яли, а отже нас очікують дуже тяжкі бої. Усі території, котрі тепер з нами межують, або мають союзників, або мають непогану армію. Тому насамперед треба перечекати, отримати кількісну перевагу золота, як і завжди, і заручитися підтримкою найманців. Нам на руку тутешня графиня влаштувала розбірки із таким самим по розміру герцогством. Лише з одним нюансом, у неї є союзник. Тому зараз буде доволі непоганий варіант напасти, поки вона цього не очікує, і забрати повністю усі її землі. Ми отримали перемогу у цій битві і війні, але поки це відбувалося, на нас напало сусіднє герцогство. Власне, чого ми і боялися. Армія у них скудна, але разом із союзником вони намагаються нам щось супівставити. Тому, думаю, поки що буде логічно переставити точку збору і запросити сюди раніше згаданих найманців, щоб перехилити чаші вагів на нашу сторону. І в цій битві ми також виходимо переможцями. Вони думали, що я буду відволікатися на ворогів, що з'явились тут, і тому розтягну свої війська. Але ми впорались набагато швидше, і таким чином відбили їх атаку також. Тим часом від хвороби помирає Агата Англійська. І на її місце приходить Едрік Агатсон. І ми не знаємо, чим це виліться. Але зараз доволі непоганий варіант напасти і забрати тутешні землі саме собі. Попри невеликий потенціал тутешніх поселень, ми змогли позводити торгові пости в усіх наявних місцях, а також хатки вождів, котрі будуть і давати нам бонус до престижа. Поки ми не отримаємо абсолютний авторитет вождя, нам треба буде набирати щось армію, і саме престиж нам у цьому і допоможе.
Завдяки нашим діям і набожності, тепер навіть глава із Константинополя може накинути нам трохи ресурсів на нашу місію. Не те, щоб ми це робили заради нього. Але 300 золота зайвим ніколи не буває. Після усіх приготувань і зборів ми готові виступати на Іфе. Так, союз із його матір'ю ще не вичерпав себе, але і її вже в живих немає. Тому ми йдемо в атаку. Іфе і Ову. Союзників у таких справах у нього немає. І дипломатія точно не допоможе вигравати війну. Іфе було відвойоване, і тепер всі його багатства перейдуть до нас. Як тільки ми наведемо тут порядок. Нарешті наші дії призвели до визнання династії. Ми можемо обрати, що перше тут відкрити. І якоїсь певної спеціалізації на розвиток і розбудову немає. Є закон, але це не те, тому ми підемо через родину. Так, наші усі родичі будуть краще вагітніти, а в майбутньому і діти будуть отримувати краще навчання. Що, як я думаю, те, що прям потрібно. Наша спадкоємиця виростає. На жаль, Велес не подарував нам більше спадкоємців, але навіть так, у неї доволі непогано розвинуті навички управлінства, і я думаю, цього буде вдосталь. І також, ми тепер з придбаними територіями можемо заснувати королівство Юрбаланд, чим ми, власне, і займемося. Із заснуванням королівства неочікувано також з'явився і новий спадкоємець – Святослав Радославич. І тепер, думаю, у нас є другий шанс навчити ще ліпше, тому що у нього є... Тому що він доволі розумний. Іфе розпалося, і тепер тут панують окремі васали. А нам знову ж таки це на руку. Якщо вони не приєднаються під васалітетом, то вони падуть під нашими атаками. Радослав багато чого досягнув, але вік уже 55. І під кінець він вирішає зробити ход конем. Лише раз за життя племенний устрій може використати підкорення сусіднього правителя. Чим він і скористається, тим самим вибивши із ладу дуже сильного опонента. І згадуючи про сильних опонентів, Яула і Сігурд облишили цей світ. Сігурд, до речі, мав рак ще з 25 років, але навіть так він дожив до 58 і помер у штормі, як і кожен поважаючий себе вікінг. При цьому Конг розширив дещо свої володіння. Яла ж померла від віку, залишивши по собі країну, котру втім вона і розширила, і розміняла точки цікавості. Свою столицю на срібну шахту в Такеді. І відтоді із живих залишилися лише ми і віділіст Мантвідас, котрий втім втратив усі свої позиції. Неочікувано, але з'явився ще один син, Мстислав. І він набагато ліпше, ніж його попередні двоє брат і сестра. Що дає задуматись про те, кого варто залишати на престолі. Чому я говорив, що Радослав ходить конем? Тому що більш придатний для напади години і не шукаєш. Якраз тут все роздирається громадянською війною, що нам лише на руку. І армії повністю себе вичерпали. У битві за столицю був захоплений сам спадкоємець короля. Ми об'єднали два королівства, і тепер Юрбаланд звеличавлюється довкола навколишніх дрібних на його фоні герцогств. Нарешті, по проходженні стількох років, ми беремо абсолютний авторитет вождя. І відразу за цим ми можемо прийняти феодальний шлях. І з цього моменту все абсолютно міняється. Прибуває більше золота, престиж стає другорядним, і з цього моменту, напевно, Радослав призупиниться у своїй експансії і зосередиться на тому, щоб утримати те, що вже є. Неї доволі неочікувано, але раніше за нас Мантвідас пішов із цього життя, залишивши по собі лише два невеличких графства, котрі більш за все ще зараз захоплять. Невідомо навіщо вони сюди пропливли, але ясно, що цілі своєї вони не досягли. В ітозі з нами на рівні, або принаймні на пливу, залишаються держава Яви
і держава синів Одіна. А ми тим часом також старіємо і хіріємо, що втім означає, що кінець наш близько. У віці 73 років Радослав покидає цей світ. Його прозвали мисливець, і перед своєю смертю у кожному угідді герцога він полаштував ліси, де його спадкоємці зможуть собі приспокійно полювати. А також ці ліси будуть надавати постійний дохід і розвиток навколишнім землям. І навіть так він бачив, кого він залишає по собі. Двоє синів і двоє доньок. У старшого він відібрав право наслідування, але передав васалів і землі. Молодший в той час, хоч і не має такої освіти в управлінні, є справді геніальною особою. Управлінство якої, до речі, вже майже досягло тих же висот, що і в його батька. Але що буде далі, ви вже побачите наступного разу. Знову ж таки, якщо вам даний формат більш до вподоби, напишіть про це, залиште вподобайки, підпишіться. Багато хто з вас дивиться, не підписавшись, тим самим втрачаючи дуже багато контенту по такій розчудовій, хоч і сироватій і досі, грі. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.